от бачиш, як ми спізні? Типу знов я винний. Чекай. Ти знущаєшся? Чекай. Емілю, аго! Припини цей цирк. Що тобі треба? Я не хочу, щоб... Чорт! Ці мутації явище не вивчене, складне. І я припускаю, що ми не все розуміємо. Це своя мати, Емілю. Що ти відчув, коли мама почала мінятися? Повір мені, ми її знайдемо. Лава! Пошуки тільки почались. Все буде добре. Є ті, що вижили. Я бачив їх учора. Ти боїшся цих створінь? Треба навчитися жити з ними. Не треба боятися. Якщо тебе схоплять, ти лишишся сам. Розумієш це? Королівство тварин. Дивіться у кіно.